Закон про засудження комуністичного і фашистського тоталітарних режимів вимагає скасувати географічні назви, пов'язані з епохою комунізму. Під дію закону потрапив і Дніпропетровськ разом із 300 своїх вулиць, провулків, площ та інших топонімів. Тому так чи інакше наше місто отримає нову назву. Перейменування доручили спеціальній комісії у міській раді. Робота достатньо така складна, у кожного куча своїх мнінь є. Хтось хоче іменно в казацьку історію, хтось в другу. І от задача комісії – знайти різні варіанти, для того, щоб на громадські обговорення, які почнуться в початку августа, людям пропонувати не один варіант названня вулиці, да, а кілька. Там, де є можливість оставити старе названня, повернути старе названня, які були до революції 17-го року, і вони благозвучні, то є смисл їх оставляти. Комісія має дві секції. Перша займається набором назв, які необхідно змінити, а друга – філософію нової назви, аби ім'я вулиці мало сенс. За деякі назви члени комісії голосували одностайно, за решту завзято сперечалися. Дніпро, в якому є головна вулиця, це проспект Достоєвського. Наприклад, це моє мнення. Ми не знаємо своїх героїв, ми не знаємо своїх батьків, ми не знаємо своїх дітей, ми не знаємо кого. Основная проблема в том, что нормы этого закона, они не предусматривают участие самих горожан в принятии решений, а дается полномочия комиссии или некому органу принимать подобные решения. И потом я считаю, что это в корне неправильно и вызовет массу негатива и отторжения у жителей, потому что у них даже не спросили, как будет называться город, в котором они живут, как будет называться улица, на которой они живут. Я считаю, что эти вопросы решаются исключительно путем местного референдума. Большинство мешканців Дніпропетровська взагалі не вважають за потрібне змінювати назву міста. Деньги нікуди їм дівать. Да бедним пусть помогуть. А Дніпропетровськ должен остаться нашим Дніпропетровськом. Мені теж нравится Дніпропетровськ. І ніяких інших перемен нам не треба. Я б лучше оставила б город так, як він є. Пусть, якщо навіть і переименовували, просто б назвали Дніпро і все. Але попри суспільну думку, закон вимагає зміни. Надія Басіч, Олександр Вернигоров, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.